Наступна, третя історія. Вона, певно, що найбільш таємнича. Із всіх, які, про які ми говоримо сьогодні, і які з нашими друзями ми презентуємо за особливими нагодами у Меджлісській фортеці. До речі, якщо ви звернули увагу, то саме наші чарівні панянки саме от в тих образах, в яких вони, в тих строях, в яких вони грають ці ролі там на нашій сцені. Але, коли ми готувалися до цієї постановки, не все було так конкретно, тому що третю історію ми обрали історію двох невідомих чоловіка і жінки, яких рештки яких було знайдено на території Меджлісської фортеці у 2002 році. Загалом і у самій фортеці, і у Меджибожі археологічні розвідки ведуться у нас постійно і дуже давно. 2002 року у місцевій і у центральній пресі було повідомлення, тобто, що у Меджибожі знайдені Подільські, Ромео та Джульєта. 2002 року в одному із поховань були знайдені, як ви бачите на цьому ця заміточка, ця фото, знайдені рештки чоловіка і жінки. Десь близько в середньому 35 років чоловік, в середньому 25 років жінка, поховані в одній могилі, голови повернуті одна до одного, і ще і його рука в її руці. На той час, ну, це, скажімо так, це от такий вигляд має археологічний розкоп. Ви бачите, от там парне поховання. І таких парних поховань, от якщо б ми збільшили оцей слайд, ви бачите от такі от витягнуті такі от ніби такі рисочки. Оце все поховання, поховання, поховання. Біля фортеці, до речі, це те місце, де у нас проводяться наші от фестивалі, наші імпрези, наші нагоди. Але не переживайте за це. Археологічні розвідки там проведені, і всі ці, як то кажуть, матеріали, вони вже вилучені, вони знаходяться або в інституті археології, або перепоховані в інших місцях. І трошки далі, от там така, бачите, це стіна колишньої литовської фортеці, яка знаходиться під землею, під нею також багато поховань. І от саме серед них знаходиться ось це, про яке, власне, йде мова. Нічого, що би могло датувати це поховання, майже нічого не було. Загалом ці парні поховання характерні для часів Великого князівства Литовського, 14 століття, коли тут на Поділлі, власне, і у власників Меджибіської фортеці служили військові литовці, власне кажучи, жемайти швидше, це навіть не зовсім литовці, які на той час були язичниками, а це саме язичницький звичай, ховання, не християнський звичай, ховання подвоє. От таких поховань досить багато. Єдине, що було знайдене, це, ось бачите таке от фото, це такий перстеньочок металевий, мідний, який був стільки вже зруйнований часом, що він просто розсипався. І дві металевих підковки від каблуків біля ніг чоловіка. Решта все зотліло. Ну і тоді археологи датували, оскільки кругом, це оскільки парне поховання, і кругом це все там 12 століття, 13, ну максимум 14, датували це десь так 12-13 століттям. Але ж найдивніше наступне. Що перше, глибина цього поховання близько 70 сантиметрів. А це шар не 12-го, а шар 17-го століття. І ці підковки, які знаходяться біля ніг чоловіка, вони відповідають тій моді, яка була у столітті 17-го. Але ж чекайте, новий парадокс. У 17 столітті фортеця вже має той вигляд, тобто не така маленька, як була раніше, а той вигляд, який зараз. І цей цвинтар знаходиться всередині фортечних стін. Що це? Виходить, що їх ховали всередині фортеці? Цвинтар вже за межами міста. Що це означає? Одні здогадки. І ще один момент.
те, що на 17 століття ховати за звичаєм, тобто за так, як воно має бути, подвоє ховати не могли. Звичайно, тут було дуже-дуже мало фактичного матеріалу, але здогадки надзвичайно цікаві. І ми з Вікторією Сергіївною, з якою ми, власне, ці всі історії опрацьовували, дещо створювали, постановку обговорювали, думали, що, як зробити. Думали дуже довго, як же це все показати. Пам'ятаєте першу нашу думку, що просто от написати якусь історію, і це буде легендою. Але ж чекайте, ми б не були істориками, якби ми вдавалися до таких речей. Так, для літератури це може бути, але би так ми просто дали поштовх якійсь вигадці, яку люди сприймають за істину в останній інстанції, але ми не можемо того стверджувати. Звичайно, можна було напридумати і строї, і щось інше, і розказати якусь там ліричну, романтичну і так далі. Тим більше, що ми в контексті цього романтизму ми і трималися. Можна було придумати історію для цієї пари, для того всього. Але ж все це було просто нашою безпідставною вірою. І тоді нам спала на думку єдиний правильний шлях. Це має бути, навіть якщо це буде література, якщо це буде п'єса, то це має бути п'єса розслідування. А для розслідування має бути не двоє дійових осіб. Їх має бути принаймні троє. І третьою особою у цій майбутній п'єсі, якої ще не було, став, як ви думаєте, хто? Археолог. Розслідування і археологічне дослідження – це практично одне й те саме. Археологи і слідчі, які працюють, роблять одну ту саму роботу. За речовими доказами невеличкими відновлюють картину подій. Але криміналісти, слідчі відновлюють ту картину, яку би хтось сьогодні хотів приховати, а археологи – ту, яка забута за плином часу. Ну і звідси з'явилася та історія, яку наші актори у Меджибожі грають, але сьогодні я її візьму на себе сміливість для вас її прочитати. Отже, одна актна п'єса, двоє з Меджибіської фортеці. Дієві особи, археолог, жінка і чоловік. Дія відбувається у наш час близько 2000 року. І починає все археолог. Я археолог. Моє дитинство пройшло в маленькому, але дуже старовинному містечку, початок історії, якого губиться в глибині століть. Ще навчаючись в школі, я вірив, що дослідником стану та відкрию такі таємниці, про які не здогадуються ті, хто ходить сьогодні по поверхні землі. Сьогодні, працюючи на подвір'ї Меджибіської фортеці, я натрапив на дивне поховання. В стародавні часи тут поховані двоє – жінка та чоловік. Незвичайним є те, що у наших далеких предків не було традиції ховати людей по двоє. Чоловік має на зріст близько 1 метра 85 сантиметрів, жінка – 1 метр 65. Обличчя обох повернуті так, ніби вони дивляться один на одного. Рука чоловіка лежить на руці жінці. Вік чоловіка я визначаю в 35 років, вік жінки у 25. Поховання датується не пізніше 12 століття. З напівтемряви позаду сцени лунають голоси. Чоловік. Ти чула? Він зістарив нас на 500 років. Голос жінка. Який нечемний. Так, мені цілих 25. Це літа розквіту для заміжньої дами, але назвати мене 500-літньою бабусею – це зухвальство. Він, мабуть, нас плутає з тими східними варварами, що сиділи тут 500 років тому в дерев'яній загорожі, називали її фортецею, а з татарами і в своїх міжусобицях рубалися грубими сокирами замість шляхетних шабель. Археолог. Хто тут? Із напівтемряви вперед виступають вперед до археолога двоє. Чоловік і жінка, що тримаються за руки. Вони одягнені так, як одягалися польські шляхтичі 17 століття.
одяг чоловіка більш скромний, аніж сукня панни. Жінка, ми ті, кого ти пробудив від сну століття. Археолог, я сотні разів торкався поруху тих, кого давно немає, але уперше саме тут я відчував таке хвилювання, ніби мало статися щось особливе. Хто ви такі? З якого часу? Як вас звали і чому поховані разом? Що відбувалося тоді в фортеці? Чоловік, ти задаєш багато запитань за одну хвилину. Жінка, не гнівайся, це ж вчений. Запитувати і шукати відповіді – то його робота. Так само, як твоя захищати країну від ворогів. Чоловік, що ж, кажеш, ти вчений? Прагнеш відкривати загадки? Ну, давай, зіграй з нами в гарячі холодно. Здогадайся, хто ми? Ти ж для цього повернув нас із небуття. Археолог, згода. Найперше, мене цікавить час, коли ви жили в Межибожі. Це було за часів Русі або пізніше, коли Поділлям вже володіло Велике князівство Литовське. Жінка, холодно, не вгадав. Над цією землею в часи наших предків майоріли лицарські прапори з гербами польського королівства. Археолог, ага. Розумію, перебудови і подальші зміни змінили не тільки фортецю, але й те, що під нею в землі. Тому так важко визначити століття. Але ж чекайте, тоді виходить, що ваше місце спочинку було не попід стінами маленького старого замку, а на подвір'ї нової фортеці, тої, яку ми бачимо навколо сьогодні. Чоловік, вже тепліше. Ти добре навчаєшся. І дійсно можеш бачити минуле, хоча поки що ніби в тумані. Археолог, все моє життя – це постійне навчання. Дізнаюся сам і ділюся знаннями зі світом. Чоловік, це шляхетно, пане вчений, а моє життя – це війна. Табори і дороги. Останнім часом нас ще частіше посилають проти бунтівників, що постають проти корони. Жінка, а моє життя – рукоділля, прогулянки, співи, час від часу бенкети, багато людей навколо і так мало тих, кому можна сказати щире, приязне слово. Чоловік, ні, не так. Моє життя – це ти, кохана, а я твоє. І все інше – небезпеки, розлуки, чекання, бенкети – це все менше, це все дрібніше за радість дивитись у коханні очі. Археолог, отже, ви жили у палаці посеред цієї фортеці. Чоловік, не ми. Лише вона. Я ж надовго бував тут лише тоді, коли ми поверталися до Межибожа разом із військом. Але саме світло цього палацу, що вигравало яскравими вогнями у хвилях південного бугу, завжди тішило моє серце. Де б я не був, воно вказувало мені, де чекає мене моя пані. Жінка, хоча військова служба часто і надовго позичала його у мене, ми були щасливі, коли були поряд. І заради цього щастя варто було чекати. І так могло би тривати до віку, якби те, що сталося далі, назавжди не розлучило і водночас назавжди не об'єднало нас. Археолог, а що ж це було? Хвороба? Епідемія? Муровиця, що косила людей по всьому краю? Жінка, холодніше, ти помиляєшся. І чому ж все ж таки вас поховали всередині фортеці, поміж церквою та палацом? Ніби ті, хто робили це, не хотіли, щоб про цю подію узнало місто за мурами. Чоловік, так, ти на вірному шляху до розгадки. Археолог, хтось вчинив над вами насилля? Жінка, холодно, дуже холодно. Археолог, я знову помиляюся. Жінка, ні, це холодно мені. Відчуваю холодний протяг крізь прочинені важкі двері. Через них входить той, хто давно шпигує за нами. Заздрить нашому щастю. Він іде не один, їх багато, вони озброєні. Чоловік, обіймаючи жінку, закриваючи собою. Не бійся нікого. Жінка, з ним вся челядь. Невже ж вони насміляться мене скривдити? Ту, яку щойно називали своєю пані. Ту, яку уклонялися до землі, цілували руки. Вони служать йому, не мені. Археолог, ви закохані. Жінка, гарячі, дуже гарячі. Археолог, так, ти дружина, але не його, а ти не її чоловік. Ви кохаєте. Всупереч закону і проти волі людей. Ви не рівні.
Вас розділяє народження, хоч і шляхетне, а все ж таки далеке одне від одного. Вельможна панянка одного з кращих родів Речі Посполитої і син безземельного шляхтича, за словами твого батька, грибова голота, що крім відваги і власного життя не має жодного статку. І кохання, яке не питає дозволу ні батьків, ні сейму, ні самого короля. Жінка дуже гаряче, чоловік археолог. Зупинись. Далі мовчи. Археолог, пробачте мене. Я не хотів завдати вам болю цими важкими спогадами. Чоловік, ну... Але ж ти хотів знати всі таємниці фортеці, якими б вони не були. А вони були всякими. Романтичними і трагічними. Точно так, як і буде у твою далеку епоху. Жінка. Але ж ми пізнали щастя, кохати і бути коханими. І він, цей вчений, пробудив нас від забуття. І тепер нам немає потреби таїтися. Саме так. Нас буде знати тепер весь світ, ті, що завжди разом, двоє закоханих із Меджидівської фортеці. Мною знайдене парне поховання чоловіка і жінки. Обличчя повернуті одне до одного, рука чоловіка лежить на руці жінки. Вік чоловіка близько 35 років, вік жінки близько 25. Поховання датується 17 століттям. Усі знайдені в ході розкопок матеріали передано до Інституту археології. Імена цих людей та обставини їхнього життя – на їхнє прохання назавжди залишиться невідомо. От така третя історія. Вони можуть полетіти і зараз. Ось так, втілені ці образи були саме театральною студією Кооперативного торгово-економічного інституту. Звичайно, коли це все відбувається саме там, у фортеці, не в залі, навіть не в книгарні, це сприймається ще якось, ще більш хвилююче. Але це, до речі, портрет шляхтича, який належить кісті
Рембрандта. І щось він мені сьогодні попався на очі, і мені здалося, що десь за кадром, і він десь присутній у тій третій історії. Ось такі речі відбувалися або могли відбуватися у маленькому, нині сонному, майже сільському містечку Межигуже. І це дійсно об'єднує нас із долями світу, долями Європи. І дійсно, саме не історії війни, а історії кохання, вони єднають нас всіх. Тому що, напевно, що десь в Африці, в їхній культурі, свої подібні є, в Азії, в Індокитаї щось своє, але саме нам випало щастя мати таких попередників, предків, якщо не безпосередніх, то все одно наших. І я маю таке сподівання, що ми після цих оповідей якось інакше подивимося і на маленький, але стародавній і колись великий Меджидіш, і на наш рідний Проскурів. І все ж таки тут, серед ось цих нагромадження сучасності, знайдемо і віднайдемо те, що колись відбувалося тут,